Громадський порядок у Тернополі забезпечуватимуть спеціальні велопатрулі із числа працівників міліції. Для них за кошти міського бюджету спеціально придбали велосипеди та інше необхідне обладнання. Подробиці у сюжеті. 4 велопатрулі почали працювати у Тернополі. Вони патрулюватимуть на території 2 парків – імені Тараса Шевченка і Топільче. Такий проект здійснюватиметься для того, щоб міліція була більш мобільною і оперативно проходила на допомогу громадянам. Хочу від імені міської міліції, взагалі міліції, подякувати міській владі за те, що вони в рамках програми закупили нам дані велосипеди. Я думаю, що вони це будуть служити на благо місту для громадян міста, тому що ви знаєте, що найбільш у нас злочинність даної грабунки, це в парках міста Тернополя, і ми так прийняли рішення, що запустимо дані патрулі в парки. У літній період багато людей відпочивають на території парків, тому перші велопатрулі запустили у паркових зонах. Працюватимуть з 12 до 21 години, а в нічний час у парках нестимуть службу пішохідні патрулі. Особливо в літній період, коли з настанням теплих днів багато людей, як ви бачите, відпочивають на території наших парків. І в першу чергу це патрулювання, це виявлення адміністративних правопорушень, це документування злочинів, це в першу чергу миттєво прибути на допомогу будь-якому громадянину, який цього потребує. Як сказав Петро Михайлович, ми зараз запускаємо цей проект в 2 парках. Я думаю, в майбутньому ми перекриємо також такими велопатрулями інші частини і паркові зони, також центральну частину міста Тернополя. До цього часу нами було круглодобово взято під патрулі всі паркові зони міста Тернополя. Це здійснили працівники, бійці батальйону «Тернопіль», які круглодобово несли службу в парках. Патрульних велосипедистів перед початком роботи інструктували та проводили з ними заняття представники спілки велосипедистів Тернополя. Вони ж допомагали вибирати велосипеди, і якщо цей пілотний проект себе виправдає, то міський голова Тернополя обіцяв допомогти іще закупівлею інших велосипедів. Будемо насамперед забезпечувати охорону громадського порядку в 2 парках. Це парк Шевченка і парк Топільче. Поки що буде тільки по 2 наряди. Будемо виїжджати з 12 вечора до 12 ранку до 9 вечора. Ну, максимум допомагати громадянам України за те, що ну, як будемо звертатися за різні викликали. Ну, ось таке. Форму нам видали, пошили на нас, міряли нас, пошили і видали форму. У Тернополі діє програма «Безпечне місто», яка передбачає створення системи відеопостереження та фінансування правоохоронних органів та ряд інших заходів. І саме в рамках цієї програми додатково профінансували придбання велосипедів і необхідної техніки. Саме такі велопатрулі будуть сучасним варіантом нової міліції та прикладом забезпечення громадського транспорту, зазначив міський голова Тернополя. І в рамках цієї програми ми додатково профінансували придбання велосипедів і необхідної техніки. Було там велися дискусії, були думки, можливо, потрібно робити кінні патрулі, але все ж таки коней треба купувати, їх треба утримувати, годувати, це значно дорожче, це не зовсім безпечно, тому що їх треба вміти пересуватися. А все ж таки велосипед – це сучасна мода, тенденція, це річ, яка розвивається активно і в місті, і в цьому світі. Тому я думаю, що ці велопатрулі – це буде сучасний варіант вже нової міліції, які будуть прикладом для всіх, які зможуть забезпечити охорону громадського порядку для початку в цих парках. А з часом, якщо нас виправдає, звичайно, будемо готові збільшити кількість необхідного обладнання, необхідних велосипедів, все інше, щоб забезпечити максимальну безпеку Тернополя. Велосипеди були придбані в рамках програми «Безпечне місто» на суму понад 45 тисяч гривень.